Численні переломи та забої отримав цієї ночі гірник шахти Тернівська. Гірничорятувальний загін отримав повідомлення про пригоду під землею о пів на третю ранку. Операція з порятунку прохідника тривала більше години. Наказ РК, на саме цьому підприємству належить шахта, коментувати надзвичайну подію відмовилися. Рятувальники повідомили про таке. Диспетчер шахти визвав третій взвод, згідно диспозиції, по роду аварії внезапний виброс породи горної вироботки. В результате этого выброса произошло травмирование средней тяжести горнорабочего. Благодаря оперативным действиям ИТР-овских работников шахты и руководителей комбината была оперативно организована механическая доставка горноспасателей к месту пострадавшего. Это случилось на глубине 1383 метра 102-й оси.